Через буревій та шквальні пориви вітру вчора ввечері повалені дерева ускладнили рух на дорозі державного значення Тернопіль-Львів. На трасі було повалено дерева вздовж 7 кілометрів. Близько 19:30 до обласного управління МНС почали надходити повідомлення від водіїв. На місце події одразу виїхали аварійно-рятувальні підрозділи. Миттєво було відправлено 3 чергових відділення управління МНС Тернопільської області, які по прибуттю на місце події провели розвідку. Виявлено було найбільш небезпечні ділянки дороги і приступно до виконання робіт. Роботи були проведені в тісній взаємодії з підрозділами ДАІ та обласного автодору. В 21:30 проїзд був забезпечений. Дорога була розчищена, далі вже залишилися працівники автодору, які розчищали вже повністю до кінця. Буревій пошкодив також 2 автівки, постраждав один із водіїв. Рятувальники за допомогою спецобладнання звільнили чоловіка з заваленого деревом автомобіля. Надали першу медичну допомогу. Водія відвезли у травмпункт Тернополя з порізами обличчя та рук. Медики надали допомогу чоловіку, потреби госпіталізації не було. Загалом буревій пройшовся Хозівським, Зборівським, Тернопільським і Збаразьким районами. Зараз на даний момент працівниками оперативно-координаційного центру проводиться уточнення обстановки повністю, тому що вчора, природньо, що ввечері ніхто не міг ще сказати. Зараз з головами сільрад проводиться робота по виясненню повної картини, що вчора сталося.